Скандал довкола реорганізації Національного центру Олександра Довженка не вщухає. Представники кіноспільноти зібрались на акцію протесту біля господарського суду столиці та мало відбутись засідання через позов Довженко-центру до Держкіно з вимогою скасувати наказ про реорганізацію. Деталі у сюжеті. Під господарським судом Києва на акцію протесту зібралося близько 50 учасників, які тримали перед своїми обличчями паперові маски із зображенням українського письменника та кінорежисера Олександра Довженка і вимагали скасувати наказ про реорганізацію Довженко-центру. Серед них і відома українська актриса Рима Зюбіна. За її словами, реорганізація потрібна лише у разі неефективної роботи підприємства, а центр Довженка – одна з найуспішніших інституцій, що працюють з 2014-го. Центр був вже реформований, реорганізований Іваном Козленко, коли він його очолив, коли його команда зайшла. До того це був такий закритий заклад, в який ви ніколи не потрапите. Вам треба було для того, щоб фільм взяти, 122 довідки. Там велася якась наукова робота, ну дуже-дуже закрита, дуже. І те, в що перетворився центр Довженко, це ж тепер... Ну і плюс ще це вже і таке місце зустрічі людей мистецтва, людей культури. У Міністерстві культури та інформаційної політики стверджують, що у рішенні Держкіно про ліквідацію центру Довженка не йдеться. Міністерство виступає проти нехтування та ліквідації кіноспадщини, тому подібна заява є несподіванкою і для нас. Ми бачимо, що у рішенні Держкіно України про ліквідацію Довженко-центру не йдеться. Планується реорганізація шляхом створення двох нових державних підприємств, одному з яких передається фільмофонд. Впевнені, що Держкіно якнайшвидше дасть більш детальні роз'яснення. Наголошуємо, Держкіно з 2021 року не підпорядковується Міністерству культури і інформаційної політики, а спрямовує і координується виключно Кабінетом міністрів України. Кіноспільнота звернулася до Кабінету міністрів з проханням зупинити реорганізацію. Петиція на урядовому сайті вже набрала понад 25 тисяч підписів і отримала відповідь. Державне підприємство «Українська анімаційна студія» буде правонаступником майнових та немайнових прав та обов'язків центру. Крім того, слід зазначити, що під час реорганізації будь-якої установи, згідно з трудовим законодавством, всім працівникам пропонується місце роботи на аналогічних посадах у новій структурі. Ураховуючи, що в процесі реорганізації центру функціонуватиме 3 юридичні особи, всі працівники зможуть за своїм фахом отримати місце роботи в одній з таких юридичних осіб. Протестувальники ж не розуміють, навіщо ділити одну функціонуючу організацію на 3. Взагалі ніяк прокомунікована необхідність цієї реорганізації, щоб що, яка фінальна мета. Є інституція, яка там за різних влад, за різних обставин, знову ж таки ковід, революція гідності і так далі, довела свою спроможність. Вона виглядає сучасною, вона проводить цікаві заходи, вона створила музей кіно, якого немає в Україні. Після того, як Довженко-центр подали позов до суду, виконуючи обов'язки директора Олену Гончарук звільнили з посади. Співробітники центру хвилювалися, що нова людина одразу відкличе позов. Наразі Олена Гончарук подала заяву до суду, щоб, як і Міністерство культури, виступати третьою стороною. Про це повідомила адвокатка Олеся Крижанівська. Від Держкіно не було клопотань, від Держкіно ми почули заяву усну, що на їх сайті офіційному є інформація про призупинення оскаржуваного наказу. Ну, я не знаю, суддя цю інформацію не може взяти до уваги, тому що це не документ і не доказ, і не дія, тому побачимо. Від Держкіно не було більше інших заяв. Надіємося, що третіх осіб залучать до розгляду цієї справи, і ми будемо продовжувати слухатись. Таку заяву Держкіно опублікувало ще 15 листопада. Держкіно призупиняє дію наказу від 5 серпня 2022 року номер 100 щодо реорганізації державного підприємства «Національний центр Олександра Довженка». До завершення експертної оцінки колекцій центру, проведення повного аудиту його діяльності та обрання нового керівника. Фонди музею центру залишаться в тому статусі, в якому вони перебувають нині, тобто як цілісний майновий комплекс. Господарський суд Києва переніс підготовче засідання щодо позову Довженко-центру до Держкіно на 20 грудня. Анна Мельниченко, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».